Параграф 19. Зоряні системи галактики. Тисячі яскравих і ледь помітних зір, що їх бачимо на небі неозброєним оком. Мільйони і мільярди слабкіших, доступних для спостережень лише в потужні телескопи, об'єднуються у велетенські зоряні системи галактики. Наша галактика. На небі існують мільярди галактик, серед яких є і наша галактика, яку називають молочний шлях. На нічному небі ми бачимо її найяскравішу частину, як сріблясту смугу. Наша галактика це величезна зоряна система, у якій обертаються навколо центра 400 мільярдів зір. Галактику часто зображують як зоряну систему у вигляді велетенського млинця, у якому зорі рухаються в одній площині. Насправді галактика має сферичну форму з діаметром майже 300 тисяч світлових років. Але більшість яскравих зір розміщується приблизно в одній площині, тому їх видно на небі як туманно світлу смугу. А зверніть увагу, що всі яскраві зорі сузір'я Оріон, Лебідь, Ліра, Орел розташовуються у смузі молочного шляху. Молочний шлях. Цю основну частину зір галактики найкраще видно восени. Цієї поро року ввечері він перетинає небосхил у напрямку з південного заходу на північний схід, у такому самому напрямку на території Запорозької Герсонської області тече-Дніпро. Тож для чумаків, які протягом століть їздили в Крим Посіль і поверталися назад наприкінці літа. Молочний шлях у нижній частині Дніпра слугував дороговказом. Тому і сама ця яскрава смуга зір дістала назву чумацький шлях. Типи галактик. Світ галактик надзвичайно різноманітний. У 1925 році американський учений Едвін Габел класифікував їх за зовнішнім виглядом. Він розподілив галактики на три типи. Еліптичні, спіральні та неправильні. Еліптичні галактики мають вигляд кругів чи еліпсів, яскравість яких плавно зменшується від центра до краю. Спіральні галактики складаються із центра і кількох спіральних рукавів або гілок. До неправильних галактик належать ті, що не мають чітко вираженого центра і симетричної побудови. Найяскравішою у північній півкулі неба галактикою Туманність Андромеди. Це спиральна галактика, яку можна спостерігати неозброєним оком. У південній півкулі спостерігають дві неправильні галактики велику магеланову хмару і малу магеланову хмару. Що таке туманності? Між зорями знаходяться розріджений газ, пил, магнітні поля і світлові промені від зір. Такі сукупності газів і пилу отримали назву туманності. А гази, з яких складаються туманності, це водень, гелій, азот, кисень та інші. Розрізняють кілька видів туманностей. Темною називають туманність у хмара газів і пилу, якої немає зір. Якщо до складу туманності входять зорі, то вона світиться. Відомо понад 150 світлих туманностей, які відбивають світло близьких яскравих зір. Темних туманностей в галактиці може бути в тисячі разів більше. Розрізняють туманності і за їхніми обрисами, що можна спостерігати в телескоп. Якщо вона маленька і має правильну форму, то її називають планетарною. На сьогодні відкрито і досліджується понад тисячу таких туманностей. Більшість з них має вигляд слабких, ледве помітних дисків зеленуватого відтинку. Жодної з тих туманностей не можна побачити в бінокль. Підсумки. Тисячі яскравих і ледь помітних зір, мільйони і мільярди слабкіших об'єднуються у велетенську зоряну систему галактику. Найяскравішу частину нашої галактики називають молочний чумацький шлях. Розрізняють три типи галактик еліптичні, спиральні та неправильні. Об'єднання газів і пилу отримали назву туманності. Існують різноманітні способи позначень туманностей. Найпоширеніший спосіб присвоєння назви, яка вказує на сузір'я, у якому туманність знаходиться, яскравим прикладом може слугувати туманність Оріона, яка і знаходиться в сузір'ї Оріона. Інший спосіб позначення полягає в тому, що об'єктам присвоюється назва, що описує їхній зовнішній вигляд. Наприклад, туманність орла в сузір'ї змії називається так тому, що нагадує великого птаха в польоті. Туманності можуть також позначатись літерою М, на честь французького вченого Шарля Месьє, який жив у XVIII столітті і вивчав комети. Він часто плутав туманності з кометами, тому в 1781 році Масьє склав перелік найпоказовіших туманностей і зоряних скупчень, указавши їхнє місце знаходження в небі, щоб він сам та інші астрономи більше не плутали комети з іншими об'єктами. Туманність орла в його списку була 16-ю, тому отримала позначення М 16